i sestry. Tak jak na początku Eucharystii kazał, że my beremy uczest w tej podzieli elektoratu, kolitatu, jaka by wyglądała tak jakąś znaczną podzieją, tому що це є якийсь там етап формації, семінарійної формації. Але думаю, що варто, особливо в цьому контексті того, що переживає сьогодні світ, церква, подивитись на це такими очима віри. Це не є тільки етап формації для тебе, Петре, Антоне, для тебе, Вікторе, тільки це є етап зростання твоєї віри, твоїх відносин з Богом. І цей етап, який Бог сьогодні впроваджує, є для тебе таким дуже відповідальним. Тому що через цей етап впровадження Бог відкриває перед тобі нові тайни. Тайни, які є відомі тільки йому і будуть відкриті в твоєму серці. Тому без віри, без особистих відносин з Богом цей етап не можна пережити. Формально так, але духовно без віри не буде подів. Цей фрагмент, який сьогодні якраз припадає на суботу після попільної середи, читання від Луки про навернення Леві, знаємо, що це є митник Матей, якраз три євангеліста, і Марко, і Матей сам про себе, і Лука читають, пишуть це слово про навернення. Ніби таке звичайне навернення, нічого особливого не відбулося, але аж три євангелісти про це навернення пишуть і нам передають цю добру новину. Вас якраз троє. Так що кожен може собі вибрати один з тих фрагментів і зрозуміти для себе, Бог конкретно в цьому слові взиває вас до навернення. Цей етап, який ви сьогодні отримаєте лекторату, і аколітату є для вас можливістю знову навернутися, відчути в серці прагнення жити більше Богом, прагнення жити ближче Бога. Тепер подивимося на це слово. Так, як пише нам Лука, що Ісус побачив митника на ім'я Леві. Ісус побачив. Варто це собі усвідомити, що Ісус сьогодні дивиться на вас. Дивиться, як на того, який може себе вважає семінаристом, але таким митником. Знаєте, на чому полягала роль митника? Ми сьогодні, як слово «митник» чуємо, то нам здається, що це є той, який сидить там на кордоні, провіряє. Тоді в цей час митник – це був той, який збирав податки на окупанта, збирав зі своїх співбратів. І це дуже важливо, що цей митник, він був настроєний на те, щоб збирати, чи навіть, може так це негарно звучить, здирати зі своїх збратів це, що було для них найцінніше. Насамперед він забирав їм через ці податки гідність. Тому, дорогі мої, Леві, так як називає Лука, Лука був дуже вразливий, це лікар, який пише це слово пінатненням Святого Духа, він, як підкреслює, відразу стан духовний. Леві, якщо дослідно перекласти на нашу сучасну мову, це би звучало винний. Він себе почуває винним. І тут, якби хочу підкреслити, насамперед, не цей характер винного, негативний, але такий позитивний. Кожне служіння в церкві, яке Бог нам дає, нам потрібно приймати з покорою, з почуття того, що я є людиною слабкою, грішною, що я потребую Божої благодаті. Якщо Бог мені дає благодать бути лектором, тобто Він дає мені можливість по-іншому читати Слово Боже, по-іншому його переживати, по-іншому його зберігати в своєму серці і ним ділитися. І тут потрібна тільки покора і віра. Якщо ми не відчуємо себе тими левіями, винними, покірними, то ми ніколи не здолаємо бути тим знаряддям в руці Божій
lektorą, jak i prorokiem słowa. Dużo ciekawe, Антоне і Петре, що Бог, Ісус приходить і побачив його і сказав до нього: «Іди за мною». І це слово сьогодні до вас, конкретно. «Іди за мною», тобто слідуй за мною. Як сьогодні має слідувати семинарист, священник, особа Богу посвячена, єпископ? Як має слідувати за Ісусом? Єдине. Вірним способом слідування за Ісусом є життя Словом Божим. Священник, богопосвячена особа, єпископ має в собі життя тоді, коли живе Словом Божим. Коли це Слово для нього є джерелом натхнення, джерелом розпізнання волі Божої. Коли це Слово для нього є щоденною духовною поживою. Коли він відкриває сторінки Святого Писання, коли відкриває бревіарій, це Слово його надихає до того, щоб реалізувати це покликання, цей дар, який він є обдарований. І це Слово сьогодні скероване до вас, щоб ви зрозуміли, що через похиляння над Словом Божим, щоденним, неодноразовим, Бог буде вам відкривати красу вашого покликання. І чим ви більше будете відкривати Бога в Слові Божому, тим більше ви будете себе знати. Якщо ви не будете Слова Божого знати, то ви не будете знати Бога і себе. Святий Єронім казав, що хто не знає Слова Божого, не знає Бога. Тут дуже конкретно. Немає якихось там двох значень. Не знаєш Слова Божого, не знаєш Бога. Тому і нехай цей сьогоднішній день для вас буде таким запрошенням, але теж і такою радістю, що ви війшли таку близькість Бога, що ви, маючи в руках Слово Боже, є насправді покликані до того, щоб це Слово Боже зберігати в своєму серці, але теж ним ділитися. Це вас теж якби зобов'язує до особливої пошани до Слова Божого, до особливого розважання цього Слова Божого, до того, щоб мати час і бажання бути зі Словом. Але після цього, коли Ісус кличе Левія, Матея, «Іди за мною», той встав і залишив все. Так що ви вже зрозумієте, що вам тепер треба не сидіти, тільки треба встати і почати діяти, почати жити тим словом, і пішов за ним. Левій справив для Ісуса, для його апостолів і всіх митників і грішників великий бенкет. І тепер, Вікторе, слово для тебе. Стіл. Тут дуже конкретно Бог керує наш напрямок до Євхаристії. Євхаристія – це є найдосконаліше таїнство, найдосконаліша молитва. І це є теж найбільший дар, який ми маємо. Присутність живого Ісуса в Євхаристії. Присутність живого Ісуса в пресвятих дарах. Це, що цікаве сьогодні, в цьому світі, в якому ми живемо, який такий неспокійний, загублений, хаотичний, що там, де є Євхаристія, Вікторе, там є життя. Бог дає тобі сьогодні досвідчити цей великий дар входження в його присутність, як аколіт, бо ти можеш безпосередньо цього Ісуса Євхаристійного дотикати. Ти стаєш його знаряддям через те, що ти стаєш таким повним учасником Євхаристії, бо ти не тільки присутній, але ти можеш служити під час цієї Євхаристії. Тому, Вікторе, пам'ятай, що це теж тебе зобов'язує до того, щоб ця Євхаристія для тебе стала центром життя. Щоб від сьогодні ти, живучи Словом, як лектор, теж в цій Євхаристії перебував. Це тебе спонукає до того, щоб мати більше часу на адорацію, на особисту молитву, на переживання Євхаристії, на переживання її в тому сенсі, щоб бути дійсно на цій Євхаристії цілим серцем і цілою душою. Це тебе зобов'язує також сьогодні до того, щоб цю Євхаристію і до цієї Євхаристії інших заохочувати, даючи свідоцтво свого життя, свого переживання цієї Євхаристії. Дорогі брати і сестри,
Łuki, що Ісус каже, не здорові потребують лікаря, а хворі. І це є правда, що сьогодні, щоб лікувати всіх нас від егоїзму, від наших якихось тих різних хвороб, якоїсь там амбіції хворих, від різного, так як сьогодні модно в церкві казати про клерикалізм, не знаю, ще як можна сказати, якісь там різні ці хвороби, які сьогодні дотикають нас, для нас, осіб, посвячених Богу, тобто семінаристів, сестер, священників, єпископів, найкращим, єдиним лікарством є Слово Бога і Його присутність в Євхаристії, Євхаристія. Жодна інша церква цього не має. Якщо попитати сьогодні молодь, може ви пам'ятаєте, бо я тоді був на виїзді, тут минулого року в семінарі була на Новий рік така зустріч для молоді, пережити Новий рік з Богом, без алкоголю, без тих всіх зайвих, непотрібних речей, тільки пережити її, власне, з Богом. Було дуже багато різних пунктів, програми, і танці, і співи, і конференції. І коли потім питали молодь, що найбільше їх доторкнуло, який момент, як з цієї програми найбільше для них був ближчий. Більшість молоді, яка відповідала на анкетах, сказала, що найбільше їх доторкнула адорація Пресвятих Дарів в тиші. Це був найцінніший момент, коли вони пережили присутність Бога. Люди, які не мають на щодень можливості цієї адорації, чи було то вже багато, які взагалі ніколи не адорували Ісуса в Євхаристії. Це показує нам сьогодні, що Бог дає ці ліки, які потрібні сьогодні, щоб нас лікувати від нашої гріховності, але щоб через нас також лікувати цей світ. Тому нехай ці слова, які ми чули в першому читанні з книги пророка Ісаї, це така лавдація, якою Ісаія заохочує нас до того, щоб ми не боялися сьогодні ставати на сторону Бога. Щоб ми сьогодні не боялися давати свідоцтво, бути впевненими в тому, що якщо Бог з нами, то хто проти нас? Тому і просимо сьогодні в цій Євхаристії, особливо за вас, за Віктора, Антона, Петра, але й за всіх вас, кохані семінаристи, щоб ми були впевнені в Бозі, щоб ми ніколи не вагалися, щоб ми, маючи ці дари, живучи Словом, перебуваючи в Євхаристії, щоб ми завжди відчували себе, що ми є покликані, вибрані, ми є особливим знарядям в руках Божих, якого Бог зараз дуже потребує.